Доброго дня, на годиннику 13:00 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За добу на Хмельниччині зареєстровано один новий випадок інфікування COVID-19 у Чемеровецькому районі. Загалом на Чемеровеччині вже 11 осіб хворих на коронавірус, серед них 8 медичних працівників. За останніми офіційними даними, станом на 10:30 в області 40 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них троє жителів області одужало, два померли. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації, керівник обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Роман Примуш. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 39 випадків COVID-19. Серед районів області, де вперше зафіксували COVID-19, два дні тому – Городочина. Також випадки коронавірусу зафіксовані в обласному центрі, Хмельницькому, Чемеровецькому, Шепетівському, Кам'янець-Подільському та Волочиському районах. В Україні за останню добу виявлено 501 новий випадок COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 397. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 17 квітня в Україні 4662 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 125 летальних, 246 пацієнтів одужали. На амбулаторному лікуванні перебуває 3051 пацієнт. Усього госпіталізовано 1611 осіб, з них 73 дитини. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Понад 1500 працівників поліції Хмельниччини працюватимуть у посиленому режимі на період Великодніх свят. Про це Суспільному розповів тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Тарас Гуменюк. За його словами, поліція патрулюватиме усі храми області. Головним управлінням Національної поліції Хмельницької області вжито максимальних заходів для того, щоб обмежити відвідування храмів богослужінь по території нашої області. Починаючи з вечора 18 квітня до ранку 19, нами буде забезпечено фактично біля кожного храму розстановка працівників поліції, де це буде необхідно, де немає такої необхідності, де невелика кількість вірян, нами будуть наближені мобільні наряди. Сьогодні ми налічуємо близько 900, чи точніше понад 900 храмів, яких в нас на території області. Також будуть залучені представники релігійних громад з кожної конфесії, які будуть допомагати поліції. На територіях, де лабораторно підтверджені випадки на COVID-19, працівників поліції буде залучено більше, додає Тарас Гуменюк. Одна-дві людини звертається щодня до міського травмпункту з укусами кліщів. Про це Суспільному розповів завідувач травмпунктом Хмельницької міської лікарні Руслан Колєсніков. Каже, минулоріч у цю пору у середньому зверталося по допомогу до 15 осіб щоденно. Що вплинуло на статистику цьогоріч та що робити у разі укусу комахи, дізнавалась наша знімальна група. Аномально рання тепла весна спричинила ранню появу кліщів. Однак масових звернень до травмпункту з укусами кліщів ще не було. Лише поодинокі випадки, розповідає завідувач травмпункту Хмельницької міської лікарні Руслан Колесніков. Каже, це пов'язано з різким температурним коливанням та карантином. Якщо виявили кліщ на шкірі, якщо він вже присмоктався, то його і нема можливості самостійно вилучити, потрібно звернутися в травмпункт, щоб ми видалили його повністю і щоб кліщ не роздавився. До травмпункту для вилучення кліща варто звернутися протягом доби з моменту укусу, каже Руслан Колесніков. Цілого та живого кліща можна віднести на дослідження в лабораторію. Ми його поміщаємо в стерильні ампулки спеціально, або ж є від стерильного шприца і ватку змочуємо, щоб було вологість, щоб він не засох. Даємо пацієнту зробити аналізи на чи кліщ є переносчиком боралі, чи не є. Тому тоді направляється на вулицю Храновського, 12. Там робиться обстеження. Треба доставати дуже акуратно, щоб не залишилося. І не
не розчавлювати кліща. Якщо людина розчісує в тому місці, контамінозно, тобто можна втирати оці залишки і теж може бути, пройти зараження. Так само можна роздушити кліща і кров, яка також попадається в рану. Вартість дослідження кліща на збудниках хвороби Лайма коштує близько 100 гривень, каже лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Мартиненко. Якщо вас укусив кліщ, можливо його дослідити. Це проводиться дослідження одна єдина на Хмельницьку область лабораторія. Це лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Можна зразу ж, як вже знайшли борелії в кліщі, провести профілактичне лікування, яке триває, як правило, десь до 7 днів. Лариса Мартиненко додає, якщо маєте прояви хвороби, у лабораторії можна здати свою кров на дослідження. Дослідження, як правило, потрібно проводити через 3 тижні після покусу, тому що дослідження проводиться на антитіла, які зразу не виробляються, виробляються через 3 неділі десь. Якщо ви самі вилучили кліща, місце укусу варто обробити спиртом або йодом та звернутися за консультацією до лікаря-інфекціоніста, який може призначити ліки для профілактики хвороби Лайма, додає Руслан Колесніков. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 300 тонн огірків та інших овочів у рік вирощують у тепличному господарстві села Копистин Хмельницького району. Його власник Василь Міракін розповідає, підприємство продає продукцію гуртом, а далі її в роздріб реалізовують на ринках України. За його словами, під час карантину, коли продовольчі ринки зачинені, теплична продукція псується на складах, а господарство зазнає чималих збитків. Василь Міракін додає, огірки і салати роздають, та продукції все одно багато. Чи знайшли підприємці вихід із скрутної ситуації, з'ясовує кореспондентка Суспільного. Подробиці ви дізнаєтесь від неї у випусках новин о 17 та 20. Це остання інформація цього випуску. Побачимось.